всі, хто зараз з нами в ефірі новини. Семирічного Максима, який був травмований під час вибуху газу 17 липня у квартирі на вулиці Пушкіна 1 у Тернополі, сьогодні з обласної дитячої лікарні перевезли у Львівський медичний заклад для пересадки шкіри. Детальніше у наступному матеріалі. У Львівському медзакладі Максим перебуватиме впродовж 3 тижнів. Відправили його на лікування в 8-му лікарню, на спеціалізоване лікування, опікове відділення в стабільному стані. Таких дітей він ще довший час залишається важким. Важкий, стабільний. Він отримує і антибактеріальну інтенсивну терапію, і будуть проводитися йому стабільно ці перев'язки, пересадки. Це дуже кропітка і довга праця. Наразі на лікування Максима вдалося зібрати на картковий рахунок майже 170 тисяч гривень, каже волонтер Богдан Кіндій. Якщо б не громадяни, звісно, наша медицина поставила на нього, не так швидко і не так мається на увазі по нових технологій. Тому що кошти скидаються, медицина закупляється, що лікарям потрібно, замовляють, все приноситься. У Львові опіку над Максимком приймуть місцеві волонтери. Тернопільські ж й надалі збиратимуть кошти на його лікування. Разом із Максимом до Львова поїхала його бабуся. Я одна лишилася, коли не сина поховала. Мушу віддати йому все, що маю і що можу, і постараюся поставити на ноги з тими добрими людьми. І дякую всім, дуже дякую всім, що допомогли. Максим, все нормально, ми витягнули спокійно. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини. Звання почесних громадян Тернопільської області сьогодні депутати обласної ради посмертно присвоїли 7 особам. 6 героям Небесної сотні – Назарію Войтовичу, Устиму Голоднюку, Олександру Капіносу, Ігорю Костенку, Василю Мойсею, Тарасу Слободяну, а також Володимиру Стаюрі. Їхнім рідним вручили нагрудний знак і виплатили грошову винагороду. Відсьогодні майже на 3 тижні буде частково обмежений рух автотранспорту на ділянці дороги від транспортної розв'язки вулиць Бараська, Злуки, Промислова, Текстильна, Енергетична в напрямку транспортної розв'язки вулиць Злуки, Тарнавського, Коновальця, Галицька. Там облаштовуватимуть підвищений пішохідний перехід для попередження дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів, а також для зниження аварійності і швидкості автотранспорту під час руху. Підвищений пішохідний перехід буде влаштований фігурними елементами мощення у формі трапеції. Висота конструкції не буде перевищувати 7-9 сантиметрів, що дозволить безперешкодно пересуватися низькопідлоговим автобусом та тролейбусом. За сприятливих погодних умов роботи планують завершити до святкування Дня міста, яке ми відзначатимемо 28 серпня. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради Олег Соколовський. На Тернопільщині сьогодні до кінця доби і завтра в день синоптики прогнозують місцями пориви південно-східного вітру 15-20 метрів за секунду. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого продовження дня, головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!